Громадянина, з них 31 громадянин України. Це всі громадяни України, які на момент відльоту борту могли потрапити до аеропорту, яких буквально провели через всі складнощі і блокпости, і труднощі, і посадили на наш борт. В цій групі 31 громадянина України також є 12 українців, які перебували на військовій базі поблизу Кабула, і щодо яких російська пропаганда розганяла фейк, начебто їх кинули на призволяще. Ми обіцяли, що ми їх повернемо, і сьогодні ми їх повернули. Так само на цьому борту працівники міжнародних медіа, яким загрожує найбільша небезпека, і представники міжнародних громадських організацій, яким так само в Афганістані загрожує найбільша небезпека. Їм Україна теж допомогла приїхати, вирватися з цього пекла для того, щоб почати нове життя, жити в безпеці. І президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що цінність людини, найвища цінність для української держави – це людина. І тому ми рятуємо своїх громадян, але також допомагаємо іншим людям з гуманітарних міркувань.